Вітаю в ефірі «Деталі на часі». Сьогодні підсумуємо діяльність ОСББ. З кожним роком в Ужгороді охочих більше є створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. З якими труднощами вони зіштовхуються і як шукають кошти для ремонтів? Розкаже начальник відділу експлуатації житлового фонду та інженерних мереж Ужгородської міської ради Марина Кубарка. Вітаю вас. Доброго дня. Почнемо з цифр. Скільки ОСББ нині існує в Ужгороді і яка динаміка їх створення по роках? За станом на кінець грудня поточного року у місті створено 288 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. На початок теперішнього року у нас нараховувалося 130 ОСББ. Тобто за цей останній рік у нас більш ніж подвоїлась кількість ОСББ. Створено 158 нових об'єднань було. Які наразі діють програми для ОСББ, для їхнього розвитку? Ужгородська міська рада активно підтримує створення та діяльність ОСББ. У нас в міській раді затверджено 5 програм підтримки ОСББ. Найбільша програма – це програма капітального ремонту житлового фонду у місті Ужгород на 2016-2017 роки. І необхідно зазначити, що в цьому році було проведено капітальні ремонти у 58 житлових будинках ОСББ ЖБК на загальну суму 14,4 мільйони гривень. Ну, це перша програма. Крім того, міська рада приймає участь у спільному проєкті ЄС-ПРООН МРГ-3, де так само підтримуються ОСББ. І в цьому році було підтримано 9 проєктів ОСББ. З міського бюджету було виділено 3 мільйони гривень на ці проєкти і 1,6 мільйона проєкт ПРООН виділив коштів. А розкажіть уже детальніше про кожну програму, скільки і на що, які будинки це зробили і що саме було зроблено? У рамках цих програм здійснюється капітальний ремонт покрівель, водопроводу, каналізації в житлових будинках, електрощитових, різні проекти. Але в основному спрямовуються на ці роботи. А скільки кошти будинків було? Ну, загалом 58, але якщо по видах робіт, то із них було відремонтовано 27 покрівель житлових будинків, 22 житлових будинках проведено капітальний ремонт водопроводу, каналізації, ну і в інших будинках так само різні роботи виконувалися. А що потрібно зробити об'єднанням, щоб взяти участь у цих програмах? Роз'ясніть, як проєкт отримати, які проєкти отримуються найчастіше, в чому секрет успіху їхнього написання? З власного досвіду знаю, що деякі ОСББ отримують по кілька разів фінансування, а дехто і жодного разу не подавав. По програмі капітального ремонту житлового фонду, щоб бути включений у перелік об'єктів, то необхідно ОСББ звернутися в міську раду із відповідним зверненням, яке пишеться на міського голову, із проханням включити і провести такі-то роботи. Крім того, до нас звертаються депутати Ужгородської міської ради зі своїми зверненнями так само і з проханням включити у програму капітального ремонту такі-то житлові будинки, відповідно до того, що до них мешканці звертаються або голови ОСББ про необхідність виконання робіт. В принципі, у нас станом на сьогодні 80% житлових будинків по місту потребують проведення капітального ремонту, комплексного капітального ремонту, тому що, в принципі, вже термін експлуатації такий у нашому житлового фонду, необхідно проводити і капітальний ремонт покрівель, і водопроводу, каналізації в житловому будинку, і електрощитові. Звичайно, що всі заявки ми не можемо задовільнити в одному році. Хоча необхідно сказати, що в цьому році ми у два рази більше профінансували робіт з капітального ремонту, як було це зроблено в 2015 році. Якщо там було загалом на суму понад 10 мільйонів, то тепер у нас на суму 26 мільйонів виконано робіт, профінансовано робіт. І в цьому році відсоток дольової участі для співвласників ОСББ ЖБК складав всього-навсього 5%.
На наступний рік цей відсоток у нас збільшується до 10%, але це невелика сума і посильна сума, яку готові сплачувати співвласники. А в чому насправді секрет успіху написання проєкту, щоб його взяли? Проєкт не пишеться, просто подається заявка. А вже наші спеціалісти Департаменту міського господарства, нашого відділу працівники експлуатації житлового фонду та інженерних мереж, відділу технагляду за проведенням капітального ремонту житлового фонду та об'єктів благоустрою, виходять на місце і складають дефектний акт. Якщо дійсно критична ситуація по покрівлі або по водопроводу, то в першу чергу ті об'єкти включаються у план капремонту і складається проєктно-кошторисна документація. Відповідно, після того лише можна, як буде експертиза отримана, позитивний експертний висновок, якщо сума понад 300 тисяч гривень, то тоді можна приступати до виконання робіт. Багатьох голів ОСББ цікавить питання, чи можуть вони брати участь у грантових проєктах ПРООН, якщо вони вже отримали у минулих роках їх? Заявку може подавати будь-хто і не обмежується скільки. Ми не можемо заборонити одному ОСББ подаватися, наприклад, 2-3 рази кожен рік, коли оголошується конкурс. Але лише тоді можуть подавати, коли дійсно оголошений конкурс проєктів. Так само вони заявку подають, складається рейтинг заявок. В цьому році було подано по проєкту ЄС ПРООН 21 заявку, але ми лише профінансували 9 проєктів, тому що були великовартісні проєкти, на які великі суми необхідно було виділяти. А чому така мала кількість заявок? Понад 200 є ОСББ, а 21 проєкт? Подали лише 21 заявку на участь у проєкті ЄС ПРООН у минулому році. А у попередньому році взагалі лише 9 заявок подали і всі були підтримані. Але, можливо, причина і в тому, що вони просто не знають про ці програми, і дуже багато голів ОСББ скаржиться, що немає зібрань, де б їх ви роз'яснювали про новації. От як робиться вами, так, міською радою, роз'яснювальні роботи, як ведуться, і де взагалі брати цю актуальну інформацію про нові проекти? По-перше, необхідно слідкувати за офіційним сайтом Ужгородської міської ради. Тому що на цьому сайті ми розміщуємо всю інформацію про проведення зустрічей, семінарів з головами ОСББ. В газеті «Ужгород» так само офіційно викладається оголошення про проведення тих чи інших зустрічей з керівниками ОСББ. Тобто навчальні зустрічі були, їм роз'яснюється роботу, так, як працювати? Ми збираємо і в телефонному режимі, так само повідомляються голови ОСББ. До цього ми заключаємо членів громадської ради, залучаємо, і вони так само допомагають нашому відділу повідомити людей про проведення зібрання. От у вересні ми збирали майже всіх голів ОСББ у великому залі міської ради. Там були начальники, керівники структурних підрозділів Ужгородської міської ради, начальниця податкової інспекції в місті Ужгороді, які надавали роз'яснювальну роботи, так, роз'яснювальні положення з тих чи інших питань, які хвилювали голів ОСББ. А можливо, більше будуть їх робити, таких зустрічей навчальних? Так. Хочу сказати, що в грудні поточного року міська рада затвердила навчальну програму для голів ОСББ. І в рамках цієї програми на наступний рік заплановано проведення 5-4-денних навчальних семінарів для голів ОСББ. В принципі, будуть і роздаткові матеріали, і по всіх питаннях, які турбують ОСББ щодо утримання будинків, основних вимог до утримання житлового фонду прибудинкової території, щодо ведення фінансових документів, фінансової звітності, бухгалтерської звітності ОСББ, буде повністю надаватися роз'яснювальні
роз'яснювальна робота, да, буду надаватися. Якщо повертатися от до програм, розкажіть, от як визначають неупередженість рішень, бо ну багато скаржаться на те, що одні ОСББ вже отримали кошти, знову там щороку отримують, інші взагалі ні. Можливо, якісь зв'язки особисті з міською радою. Як ви це контролюєте і як визначаєте? Ну, якщо дійсно у будинку, одному будинку критична ситуація, необхідно терміново здійснювати заміну водопроводу, тому що він весь розсипається і протікає, і покрівля так само, то ми включимо один будинок у програму навіть один рік, якщо терміново необхідно це робити. А якщо роботи ще потерплять, то, звичайно, можна пізніше включити. І станом на сьогодні у нас департаментом вже сформовано запитів відповідно до звернень мешканців житлових будинків ОСББ і будинків, в яких не створено ОСББ, на суму понад 80 мільйонів. Зрозуміло, що таку суму не можна в рік виділити на капітальний ремонт житлового фонду, щоб задовольнити всі заявки, які ми маємо станом на сьогодні. Також скаржаться і мешканці ОСББ, що ніби голову обрали, а от із обов'язками вона не справляється. Як змінити голову і куди звертатися, якщо виникають проблеми? Звертатися нікуди не потрібно, хіба що до нас, щоб ми пояснили, як це потрібно зробити. Необхідно зібрати загальні збори співвласників багатоквартирного будинку даного і переобрати голову правління ОСББ. Або навіть не збори не переобирати, а просто правління між собою приймає рішення про переобрання голови правління. Це на усній основі? Ні, це має все оформлятися протоколом. А якщо голова ОСББ не хоче? Ну так його обрали люди. Він може не хотіти, але вони його обрали і вони його можуть переобрати. Тобто мають право. Так, мають право. Що робити із боргами і спадком ЖЕКів? Нагадайте процедуру передачі будинку від ЖРЕР в ОСББ, адже останні продовжують утворювати і не знають, чи варто перебирати на себе ці комунальні борги, чи судитися із ЖЕКами. Бо, чесно кажучи, стан будинку, так, у який перебирають ОСББ, м'яко кажучи, у незадовільному стані. Ну, перш за все, хочу сказати, що заборгованість, яку мешканці мали перед ЖЕКами, вона нікуди не дівається, вона залишається, але ЖЕК має право лише в судовому порядку стягувати з боржників цю заборгованість. Вона не передається ОСББ. Це по-перше. По-друге, який порядок? Після того, як створюється ОСББ, вони звертаються в міську раду із проханням призначити обстеження будинку на час створення ОСББ. І комісійно ми виходимо, дивимося стан будинку, фіксуємо все в акті. І, як правило, ОСББ звертаються із проханням списати житловий будинок з комунального балансу, тому що прийнятий закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, відповідно до якого всі багатоквартирні житлові будинки із приватизованими квартирами підлягають списанню з комунальних балансів. Ми цим і займаємося у міській раді. У нас масово пішло списання, пішло обстеження будинку, і ми чітко фіксуємо на час створення ОСББ, чи потребує капітального ремонту житловий будинок, і визначаємо, наприклад, щитова потребує, покрівля потребує поточного ремонту. Чітко все фіксується. І відповідно до тих актів так само ми дивимося, чи включити у план капремонту, чи не включити житловий будинок. Але депутати так само розглядають перелік, і вони так само, кожен лобіює інтереси свого округу. А з відповідно досвіду бачать, що потрібно, які першочергово робити ремонтні роботи, в яких будинках. З вашого досвіду бували такі випадки, коли вже можна отримати компенсацію через суд від ЖЕКу за те, що от не допрацювали вони? Дивіться, це питання двох сторін. Мешканці мали заборгованість перед ЖЕКами, ЖЕК не мав можливість надавати
в повній мірі послуги, які відповідно би мав до укладених договорів надавати. Якби будинок мав нульову заборгованість на час створення ОСББ, тоді, звичайно, мешканці би мали право позиватися і виграти суд, щоб ЖЕК їм провів ще додатково певні роботи, якщо було у занедбаному стані. Але оскільки є в нас житлові будинки, де по 80 тисяч заборгованість, по 50 тисяч, по 40, то, звичайно, мешканці не мають і моральних прав, і підстав позиватися. Ще одне актуальне питання – це приватизація прибудинкових територій. Усі майже кажуть, що це нереально зробити, не вдається. От чому така проблема? Чому? У нас тепер в цьому році масово пішли звернення через Центр надання адміністративних послуг на передачу прибудинкових територій у власність, але приймаються рішення про передачу у постійне користування, тому що є у більшості будинках одна-дві квартири ще залишаються неприватизованими, і він не вважається будинок із повністю приватизованими квартирами. Це по-перше. А по-друге, в принципі, рішення приймаються про передачу у постійне користування. Єдине, що там уже як визначаються межі прибудинкових територій. Тому що нема чітко рішень сесій виконкомів за 70-ті, 80-ті роки, щоб було чітко визначено, що, наприклад, для будівництва житлового будинку за такою-то адресою було виділено 0,4 гектари, там 0,6 гектарів. От цього немає, на жаль. І тому вже здійснюється розподіл внутріквартальних територій. Спасибі вам за розмову. Думаю, наші глядачі почули багато цікавої інформації і знайшли відповіді на запитання своє. Це усе на сьогодні. Інші актуальні теми у наступних випусках. До зустрічі в ефірі.